Наступним етапом роботи є визначення індивідуальних цілей і завдань для досягнення учнем очікуваних результатів. І так, ціль – це індивідуальний очікуваний результат у засвоєнні знань, формуванні умінь і навичок та поведінки учня. Цілі показують, що саме і за який проміжок часу дитина має опанувати. Вони завжди визначаються для кожного предмету або сфери розвитку окремо і обов'язково мають функціональне спрямування, що охоплює спілкування та взаємодію, самообслуговування, подолання труднощів у поведінці шляхом навчання дотриманню правил та соціальній взаємодії, фізичний розвиток, розвиток соціальних навичок, навчання самостійності, самоконтролю та саморегуляції. Чому це так важливо? Функціональні навички – це навички, які постійно необхідні у повсякденному житті і дозволяють досягти певного рівня якості життя. В іншому випадку ці дії за дитину виконують оточуючі. Визначаючи індивідуальні цілі, необхідно враховувати їхню пріоритетність. В першу чергу для навчання обираються цілі, що стосуються безпеки життя і здоров'я дитини та оточуючих, наприклад, у разі проявів учнем агресивної поведінки. Наступними за ієрархією є цілі соціальної взаємодії та комунікації, адаптивні навички та навички самостійності, і лише потім – формування академічних компетенцій. Цілі повинні бути конкретними, вимірюваними, досяжними, актуальними для дитини та визначеними у часі. Критерій конкретність вказує на те, що ціль має бути зрозумілою і однозначною. У формулюванні необхідно уникати абстрактних понять або понять, які позначають процес, наприклад, покращити, підвищити. Вимірюваність наголошує на необхідності мати вимірювані показники для визначення прогресу у досягненні цілі. Критерій досяжність вказує на те, що індивідуальна ціль має бути реалістичною для учня, тобто такою, яку він може досягнути на даному етапі навчання та розвитку. Доцільність зазначає, що ціль має бути значимою та актуальною для дитини, тобто такою, що відповідає її потребам. І визначеність у часі, тобто за який проміжок часу ціль має бути досягнута. Задля досягнення індивідуальних очікуваних результатів цілі конкретизуються через послідовність завдань. Наприклад, до кінця першої чверті Ліза оволодіє навичками розрізнення, називання властивостей предметів, порівняння предметів за їхніми властивостями. Завдання. Перше. Ліза буде розрізняти поняття «великий», «маленький», показувати на прохання дорослого, на малюнках і предметах. Чітко сформульовані цілі і завдання дають можливість визначити успіхи дитини у кожній із сфер розвитку, побачити конкретний результат, що сприятиме ефективності подальшого планування. Якщо очікуваних результатів не досягнуто або навпаки досягнуто швидше передбачуваного часу, здійснюється перегляд індивідуальної програми розвитку в цій частині. Важливим етапом індивідуального планування є моніторинг реалізації індивідуальної програми розвитку, перегляд та внесення коректив. Він здійснюється командою психолого-педагогічного супроводу двічі на рік, за потреби частіше. Його мета – встановлення відповідності індивідуальної програми розвитку визначеним особливим освітнім потребам дитини. Оцінка рівня відповідності отриманих результатів індивідуальним очікуванням, які прогнозувалися в індивідуальній програмі розвитку. Виявлення труднощів в реалізації індивідуальної програми розвитку та прийняття рішень щодо їх усунення. Перегляд та уточнення цілей та короткострокових завдань в індивідуальній програмі розвитку. Невід'ємною складовою процесу моніторингу є оцінка динаміки розвитку дитини з особливими освітніми потребами, збирання відомостей про її успіхи,
учнівські роботи, результати спостережень педагогів, контрольні листки, результати тестів тощо. Усі учасники команди супроводу здійснюють моніторинг досягнень учня, унаслідок чого готують висновок про ефективність тих стратегій, які застосовувались. Діяльність дитини оцінюється не лише з позиції набутих знань, а передусім з позиції прогресивного розвитку. З цією метою використовується метод портфоліо. Портфоліо – це накопичувальна система оцінювання, що передбачає збір різних видів робіт, які засвідчують рух в індивідуальному розвитку, активне залучення дитини до життя колективу. Оцінювання досягнення цілей, які не стосуються академічних дисциплін, відбувається найчастіше шляхом спостереження у визначений період. Наприклад, при навчанні учня готуватися самостійно до уроків вчитель спостерігає, чи досяг учень самостійності, чи потребує ще допомоги. Під час моніторингу реалізації індивідуальної програми розвитку і динаміки розвитку учня важливо встановити чинники, що зумовили відповідний рівень досягнення індивідуальних очікуваних результатів. Коли успішність учня є нижчою очікуваного рівня, причиною цього може бути недостатність інформації про потенційні можливості учня та його потреби, і це вимагає збору і розгляду додаткової інформації. Якщо причина полягає в нерівнозначному розподілі завдань або недостатній участі додаткових фахівців у наданні підтримки дитині, команда супроводу вносить відповідні корективи в частині надання додаткових психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. Якщо встановлено, що стратегії, адаптації чи інші компоненти індивідуальної програми розвитку є невідповідними, здійснюється детальний аналіз та їх перегляд. Отже, індивідуальна програма розвитку – це важливий документ, який є освітнім маршрутом дитини, що визначає її індивідуальні цілі навчання і розвитку, планом дій для педагогів, які організовують освітній процес з урахуванням потреб і можливостей дитини, та гнучким робочим документом планування роботи з дитиною з особливими освітніми потребами. Також він є інструментом оцінювання її досягнень, що постійно переглядається і у разі потреби коригується.